Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слава Україні! Героям слава. Пане Романе, де перебуваєте і що робите? Кудись їдете чи що? Так, я так намагаюся зрозуміти, де ви. Ми з батальйоном «Свобода» перебуваємо на східних рубежах нашої країни. Боронимо країну, стоїмо міцно на позиціях, я переконаний, як і багато інших підрозділів. Не даємо ворогу ніякого шансу на ніякі просування, на ніякі його вдалі дії. До того ж, ворог несе величезні втрати, і, зокрема, і на Бахмутському напрямку. Нещодавно ворог намагався прорвати лінію оборони масованою танковою атакою, потерпів великих втрат, потерпів поразки, і більше того, згоріло понад десь близько 6 танків. Згоріло, відповідно, з усіма тими свинособаками, які їхали в ньому. Та все ж таки ворог не помішає спроб, ворог намагається пробити нашу лінію оборони і досягти якогось успіху, що йому не вдається, натомість терпить великих і великих втрат. На жаль, у Кацапів це дуже і дуже багато арти, дуже багато броньованої техніки. Незважаючи на те, що вона стара, радянська, невмучна, та все ж таки, як би воно то не було, та це їхній металобрухт, він, на жаль, стріляє. Наголошую ще раз, не точно, але стріляє. Ті їхні концерні банки, вони знову ж таки старі радянські, вони, на жаль, ще їдуть. Як би воно не було, то броньована техніка, і вона ще може стріляти. Звичайно, вона не терпить ніякої конкуренції в порівнянні з технікою новітньою, яка надається нам. Та все ж таки, навіть якщо вони познімають свої там Т-34 з монументів, для нас це все рівно буде певна проблема, адже вони давлять зараз кількістю, от надавлюють як живою масою, живою силою, своїм цим м'ясом, перепрошую, тухлим, так давлять і броньованою технікою. Тому в першу чергу, що потрібно і нам, як батальйону «Свобода», і я переконаний, що і іншим підрозділам плюс-мінус потреби ті ж самі. Перше, нам потрібно більше очей в небі дронів, нам потрібно більше ударних дронів, потрібно більше арти і потрібно більше броньованої техніки. Відповідно, броньована техніка – це життя наших піхотинців, життя наших солдатів, наших воїнів. Ми, в свою чергу, як артилеристи батальйону «Свобода», нам потрібно більше артилерійських установок, і ми своїми діями наносимо і нанесли б ще більших кацапам втрат, і, в свою чергу, цим же ж берегли більше життів наших піхотинців, наших побратимів, наших сталевих воїнів напередку з окопу. Вчора Генеральний штаб повідомляв про те, що зафіксовані на фронті російські підкріплення, які складалися взагалі з щойно мобілізованих і зовсім ненавчених солдатів. Чи у вас так само ви зустрічаєтеся з тим, що росіяни кидають непідготовлені резерви, чи все-таки ворога все добре зараз ще із людським ресурсом? Ну, це насправді історія далеко не нова, що вони там якогось свого Ваньку, того бухаря десь з глибинки Кацапі піднімають і потім кидають це пекло, і, зокрема, на Бахмутський напрямок, де, в принципі, по всій лінії зіткнення. Те, що вони заявляють, що тут воюють у них якісь дешеве, це не зовсім є правда. Адже від цього є тільки назва. І, ну, заради справедливості є певні невеликі їхні угрупування, які знають, як воювати. Та переважна більшість, це, от, знову ж таки, це свіжо мобілізоване їхнє м'ясо, яке, власне, не орієнтуються, що і як робити, і вони намагаються гуртуватися, намагаються кучкуватися. Заради справедливості, вагнерівці, які там, ті терористи, ті групувалися в більші групи, і їх було легше виявити, адже я не знаю, як то там, ну, деки, чи вони разом збивалися в кучі, якось психологічно воно працює, ну, мені тяжко це сказати. Та все ж таки, ці, в свою чергу, я так розумію, їх заставляють більше розсередоточитися, розтягнутися, та все ж таки вони теж намагаються кучкуватися. Я так розумію, це більше психологічне якесь кучкування, що відчування якогось, скажімо так, якщо так можливо, це якось убезпечення себе. Та насправді це відіграє нам на руку, і при виявленні будь-яких їхніх таких угрупувань
невеличких, вони знищуються однозначно. От, звісно ж, пріоритет на ці для нас – це їхні бунки угрупування, це їхня арта, це їхня броньована техніка. Та все ж таки будь-який кацап і чобіт кацапа, який стоїть на нашій землі, це для нас є ціль, і яка в свою чергу знищується однозначно і безповоротно. Якщо казати, в принципі, про плани противника, я так розумію, що їхній план зараз це утримати всі території, які їм вдалося захопити, не дозволити нам зробити прориви. Тим не менше, є успіхи під Бахмутом. До чого вони врешті можуть призвести, на вашу думку? Є певні невеликі успіхи, певні успіхи і на Бахмутському напрямку, зокрема. Якщо говорити так, ми візьмемо панівні висоти, то всі в'їзди-виїзди в місто Бахмут будуть прострілюватись, так би мовити, оперативне оточення. І кацапам, ну, сказати, що ускладниться їхнє пересування, це, власне, мало що сказати, але все буде прострілюватись. Їхня провізія, яка до них рухається, їхнє постачання БК, воно все буде горіти ще на під'їздах до Бахмуту. Та, знову ж таки, не хотів би, щоб забували про те, що якою ціною дається цей успіх. Успіх дається ціною життів наших побратимів, наших військовослужбовців, наших титанів. І, на жаль, є хлопці, справжні патріоти нашої країни, які вже на щиті. І дуже б не хотілося, щоб люди, які в тилу, забували про це. І щоб не було розуміння, що війна десь далеко. Я наголошую на тому, війна у нас йде по всій країні. Війна йде за існування в принципі української нації. І ми тільки одним спільним, єдиним кулаком зможемо ту величезну Оркостан, той побити, побороти і щоб і знищити ту недоімперію. Пане Романе, а у вас є відчуття, що люди починають потрохи забувати, і це перетворюється на те, що почалося у 2014 році, коли війна десь була в собі окремо, а життя собі було окремо? Я б не хотів дуже багато говорити про те, що і як в цьому напрямку. Та все ж таки я просто вчергове наголошую і хотів би ще раз наголосити, що війна в нас по всій країні. Війна за виживання нації. Ось це основне, що потрібно знати зараз кожному українцю. Без виключення, від малого до старого. Тому що від цього залежить наше майбутнє, та менше з тим наше майбутнє, майбутнє наших дітей, майбутнє наших внуків, майбутнє всіх наших, взагалі, існування всього українського роду. А як ми знаємо, нація – це і ми, і наші майбутні покоління, і наші покоління, які вже до яких ми ходимо в церкву, і за яких ми пам'ятаємо про наші душі. І малий, старий, і ненародний. Ось що значить українська нація. І за це ми боремося і б'ємося. Власне, українці опитали недавно, коли, як вони думають, закінчиться війна. І понад 60% вважають, що війна закінчиться цього року або наступного, максимум через 2 роки. І ця цифра не змінилася за рік. Хоча рік вже війна триває. І десь приблизно на тих самих позиціях, що і рік тому, ми, ну, плюс-мінус є. Що ви про це думаєте? Скільки буде тривати війна? Чи варто задаватися цим питанням? Я думаю, що потрібно робити максимум можливе від того, від кожного на своєму місці. Від кожного бійця, від кожного командира, від кожного волонтера, від кожного працівника якоїсь критичної інфраструктури. Кожен повинен робити максимум задля того, щоб перемогти в цій визвольній, священній війні для українського народу. Пане Тому що... Так. Пане Романе, звичайно, що кожен мусить робити максимум, але зараз останнім часом дуже багато повідомлень з'являється про те, як той чи інший народний обранець, і найчастіше це саме слуги народу, десь там якимось чином опиняється на відпочинку в красивих, дорогих готелях. От як такі новини читаються вам в окопах, вашим побратимам? Коли кажуть, що давайте ми всі в одному човні, давайте не розхитувати човен.
В першу чергу для цього є спеціальні органи, які це мають контролювати. Я щиро сподіваюся, що вони свою роботу будуть виконувати так, як це потрібно. І щиро надіюся, що таких випадків не буде в подальшому, бо воно якби мінімізується. А той, хто вчинив такий ганебний вчинок, той повинен понести справедливе покарання. І покарання заключається не в тому, що там якось його, там, знаєте, якщо людину там лякають повісткою чи що, потрапити на фронт, це не є покарання. Ми з побратимами, з батальйоном «Свобода» і інші підрозділи, тут більшість добровольців, всі добровольці. І говорити про те, що це є покарання, це не зовсім правильно. Є механізми, я переконаний, які можуть припинити такі діяння певних осіб. І щиро сподіваюся, що ці механізми будуть працювати.